Жувальна гумка використовувалась ще задовго до нової ери греками, ацтеками та індійцями. Раніше в якості гумки використовували сік сігвеї, каучук або навіть просто сік дерев. Вперше люди масово дізнались про жувальну гумку у 1869 році. Нині ж склад гумки має більше половини хімічних елементів, які людина взагалі не знає. Жувальну гумку рекомендовано використовувати не більше 3 хвилин, так як вона може спричинити гіпертонус жувальних м'язів і з часом призвести при регулярному його вживанні до чрезмірного стирання поверхні зуб. Також не можна вживати жувальну гумку до їжі, адже вона викликає підвищення виділення шлункового соку, слини, та ви можете її проковтнути, що шкідливо для травної системи. Найрозповсюджені види жуйок зараз – це з цукром і без. До речі, гумки без цукру менш калорійні та мають профілактичну дію. Як же правильно жувати жувальну гумку? Основна задача жувальної гумки – це очищення поверхні зубів від залишків їжі. Вона не може повністю замінити використання зубної щітки, нитки і ополіскувачі, які потрібно користуватися кожного дня хоча б 2 рази на день. Якщо ви вирішили приготувати жувальну гумку вдома, то подумайте, чи варто це того. Щось вона злипатися почала. Ви знаєте, я, напевно, посиплю її лимонною кислотою. Лимонна кислота. Спеціалісти наголошують, забороняється жувати жуйку при хронічних хворобах травної системи, підвищенні кислотності та чутливості зубів, особливо при пародонтиті. Довге жування жуйки призводить до таких хвороб, як гастрит та шлункова виразка. Це відбувається через те, що при жуванні виробляється шлунковий сік, і його велика кількість подразнює шлунок. А от щодо каріюсу, то він зароджується та розвивається між зубами, тому, на жаль, жувальна гумка вам не допоможе попередити карієс. А навпаки, якщо вона ще із цукром, швидше поширить хворобу. Наталія Чинталян, Правда тут лайв. Дякуємо всім за перегляд цього відео. Сподіваємося, наш контент і надалі вас дивує. А ваша задача – бути підписаними на нас, щоб нічого не впустити. А також не забуваємо поставити вподобаєчку, написати коментар, також поширити відео між своїми друзями. А ми будемо все більше піднімати тем для того, щоб бути ще більш обізнаними.